13 серпня, і ми проводимо наш 21-й екопікнік. Він називається «Зірково-науковий», тому що 12 серпня – особливий період, це пік Персеїдного потоку, і сьогодні особлива ніч, дуже красиво. Вивезено понад 120 тонн сміття. Не можна сказати, що все з нього сміття, тому що дуже багато вторинних відходів, які можуть отримати друге життя, і ми їх здаємо на переробку. Територія, лівий берег, вона вже практично чиста, тобто такої кількості людей ми вже не маємо, що там робити, тому ми переселилися зараз на правий берег прибирати. Але якщо у вас є бажання і ви готові приїхати з власним пакетом відсортувати, поприбирати, то ви можете перейти місточок через Тереблю підвісний у селі Мережу і прогулятися лівим берегом і дозбирати те, що там залишилося. Давай, йди сюди.